Христос народився. Ви знаєте, дуже приємно стояти знову на цій сцені, тому що в мене така трішки ностальгія. Я дуже часто виступала тут, в Монастириську, в дитинстві, коли вчилася ще в музичній школі. Тому надзвичайно приємно, що мене сьогодні запросили виступити на цьому концерті. І я хочу для вас виконати своїх три авторські пісні. І в мене є така передісторія маленька до першої пісні, яку я вам виконую. Ви знаєте, коли я була маленькою, то моя бабуся дуже часто мені казала слова, які я, будучи дитиною, звісно, не розуміла. Вона мені казала: все буде добре, лиш би не було війни. Ну, я так ці слова трошки крізь вуха пропускала, але ви знаєте, якщо я доживу до старості, якщо у мене буде внучка, то я перетворюсь на свою бабусю, тому що я говоритиму те саме. І от я сиділа в травні і написала таку пісню. Як я розповім колись внучці про цю війну? Я прокинулась ранку, почула вибухи, я спершу подумала, може й снилося, бо знаєш, буває, як тільки смеркне, запалює в небі хтось феєрверки. Ти не звинувачив свою бабусечку, про війни я вчила лише з підручників, вони були нею усі пронизані, а звідки я знала, що звідти вилізуть мені 22, коли не з інфарктом питала у друзі, чуєш, як ти чекала від них смс печально, я боялась навіть звуку чайника. Це був наче мультик, де мирний сюжет. Приходять злодії з буквою Z, називають нас молодшим братом. Починаю все у нас відбирати. В соцмережах було безліч фотосвічкою. Моя мама плакала на кухні вічно, і я називала лише весінням, коли мій дім залишався цілим. Уявляєш, бачила справжні танки, після цього ніби все наостанок, ніби день наступний і не настане, цілувала діда твого як останє. Ла-па-ра-ра. Ла-па-ра. Я тобі розкажу ще про всіх героїв, як одна мені збила огірками дрони, і як корабель їх вдалось послати, але слів таких тобі не треба знати. Я тобі розкажу, що твою країну не вдалось покласти їм на коліна, бо вже чіпка стіє одне тавро, переможе добро. Тож коли мене може вже не стану, ти передай дітлакам по пам'яті, скажи їм, рідна, скільки в твоїй мові, скільки в твоїй волі пролито крові. Ла-па-ра-ра. Ла-па-ра. Головне, щоб рідна, ти це не забула, я ж бо теж не вірила, такою ж була. Я прокинулась зранку, почула вибухи, я спершу подумала, може, наснилося. Дякую вам. І наступна пісня, яку я виконую, написала я її у березні. У мене також є така невеличка передісторія, тому що у мене є один найкращий друг. Він зараз на фронті. І в той день, у березні, вже почалось повномасштабне вторгнення, ми всі так трішки випили від музики, така настала трохи тиша. І в той день мій друг, а це хлопець моєї найкращої подруги, це дуже важливий зараз тут факт, тому що він не виходив цілий день на зв'язок. Ми дуже, звичайно, хвилювалися, ну, самі розумієте. Але знаєте, коли він вийшов на під кінець дня на зв'язок, то він почав заспокоювати нас. Так, наче це ми там не передові, а навпаки. І мене це так настільки надихнуло, я зрозуміла, що ми, українці, це просто якийсь геніальний народ. Тому що в нас і до 24 лютого було, ну, справді багато особистих проблем. Після 24 лютого все помножило ще в 10 разів, але ми такі. Ми от знімають наші військові тіктоки, так? Ми придумуємо меми. І от я сіла за фортепіано, виписала всі меми, всі жарти, які ми створили з 24 лютого, і написала таку пісню. Пісня про війну, але вона наче не сумна. Чом тобі, вороже, не спиться?
наші друзі за спойлер в фіналі ми вільні. Мафея, я думаю, ти вже добряче знав свої. Не проти, ти знімав свої фільми супергерої. Я була досить чемна дівчинка, я ніколи не робила нікому зле. Та звертаюсь до кожного, хто зазіхне на мою землю, той у ній помре. Я дина чи гостина дівчинка, та де вами пекли на Великдень Пасхи. З нами Ілон Маск, ми перші Ді Капріо, де нічого з вами. Пасху? Забобонів на вступ Миколаївську тероборону. СТБ, новий сезон, холостяк, я прошу. Ну давайте візьміть же когось із лав ЗСУ. Я була досить чемна дівчинка, я набрала з дитинства багато манер. Та звертаюсь до кожного, хто в таку, не Херсон вам, а Хер. Я була досить вічлива дівчинка, за порадами не була груба, але дряс цього матері з нами півсвіту з вами Куба. Було 24 лютого поділилось на післідок. І поки весь світ цивілізований кричить та Путін стоп! Російський народ переконаний, що це все фотошоп. Я вірю, що Бог нас чує, що за країна цей не край. Ще раз скажу на всяк випадок, не є то хлопці хай. Незважаючи ні на що на світі, я вірна одним словом. Слава українській нації, смерть ворогам! Гарні хлопці та дівчата з гурту «Паляниця Бенд», і от ми з ними створюємо такі благодійні проекти. Звичайно, вони сьогодні в трішки такому акустичному складі. Просто я коли сказала, що їду до Монастириська, вони такі кажуть, а давай ми поїдемо з тобою теж за колядом. Я кажу, та давайте. І от я запрошую їх на цю сцену. Отже, «Паляниця Бенд». Мою авторську колядку, яку я написала на перший святий вечір. Це, звичайно, мій перший досвід написання колядки. Але який рік такі колядки, як то кажуть. Почав до перемоги світи зірко шлях.
слабі.